Формадол. Забудь про головний біль. Зараз будемо розбиратися, тому що зараз наступна частина ефіру, хвилин так з 15, поговоримо про спеції. Там є точно цедра і є, знаєш, кардамончик. Цедра, кардамончик. А я вже про печиво. Інколи смак страви ледь не на 90% залежить від спеції. Колись за це віддавали там в середніх віках статки. Люди зі Сходу возили ці спеції в Україну, в Європу. А в Україні були свої прянощі. У нас трави під ногами, які ростуть. Це ми розказували з Вадимом Жигуном. Ну, коротше, зараз будемо розбиратися, що таке спеції, з чим їх їдять, як приправляти, як в оці новорічні, різдвяні, маланкові дні застосувати доречно спеції. І у нас є експертка, яка не помилиться в жодному разі. Бачите, я підготував цю штуку, думав по-іншому починати, але ви мені Джонсоном трішечки в інший бік. Тому що, гарно, бачите, ти підвівся. Сьогодні, от, бачите, все крутиться, це теж спеція. Отже, Дар'я Дорошкевич приходить до нас в студію. Експертка, фудблогерка. Ну, не хвали, Костя, не хвали. Ну, все. Просто хороша людина, Даша. От я вітаю. З Новим роком, дякую, з Різдвом. Дякую. Що, які у нас в українців зараз найпопулярніші спеції? От, зокрема, у твоїй родині. В моїй родині, напевно, не зовсім такі, як у всіх, просто тому, що я дуже люблю італійські спеції використовувати, це чесно. Але от у нас тут є лавровий листочок, чорний перець, і вони, власне, очолюють цей рейтинг. От як, які спеції варто купувати, які заготовлювати? Поділися своїми знаннями. Зараз будемо поговоримо про чорний перець, бо мені здається, він дуже популярний і у всіх він є. І отут в нас одразу є декілька перців. Ось цей перець, він в нас цілий. Давай, Дашуля, ми відкриваємо цей перець. Хороший аромат. Ми насичуємося цими пахощами і повертаємося через хвилинку. Домовились. Тому що такі умови жанру. А ми понюхаємо. А ми нюхаємо. А ви залишайтеся з нами. А нам дасте? І вам дамо. Ой, ви знаєте, що ці пахощі вже роблять якісь дива, тому що Руслан уже співає якісь тюркські напіви, там наспіви, щось уже чорний перець на нього вплинув. Ось я бачу, що це в скляній баночці воно зберігається. Так. Це правильно? Саме так. Так варто взагалі навіть спеції купувати, бо ви можете знайти в продажу спеції в трьох різних упакуваннях. Одне упакування, ось воно зазвичай ось таке, так, скляне, це ми вже пересипали. Одне упакування звичайне, а третє, як зіп-пакетик зверху, там така зіп-застібка. І от, власне, скло – це найкращий варіант, але в ньому є мінус – ціна. Такі спеції зазвичай більш якісні всередині і коштують набагато більше. Але якщо врахувати на те, що спеції це не про короткий термін споживання, це не на день? Не на день, але і не на рік. Бо спеції, якщо ви відкрили упакування, вони втрачають свій аромат. Тому варто їх правильно зберігати. І, наприклад, якщо ви купили спецію в звичайному упакуванні, от без зіп-застібки, то варто ось так зробити, пересипати. Навіть зіп-застібка, навіщо це зробили? Щоб ми мали змогу використати і зіп-застібку застібнути, і, відповідно, зберегти всі аромати всередині. Ну і скільки після того, як ми її відкрили, коли вже перший оцей аромат і вся оця насичене середовище вже вивітрилося, так? То скільки вони придатні? Скільки можна їх, мають вони толк? Я взагалі дуже люблю, зараз продаються спеції на один раз використанням. От, наприклад, мікс продається спеції, і там написано, наприклад, на кілограм свинячих реберець. От мені дуже подобається такий варіант, бо гарантовано ви використаєте цю спецію, і ви отримаєте правильний ефект. А так, в принципі, я раджу, що робити. Купили ви, наприклад, в звичайному упакуванні, прийшли додому, пересипали. Але розрахуйте, щоб ви цю спецію використали протягом 2-3 місяців. Тоді буде все ідеально. Ну, чорний перець, він краще зберігається, лавровий лист краще зберігається. Але якщо в нас буде щось ароматне, ну, ось, наприклад, мускатний горіх вже помолотий, ось він недовго такий ароматний стає. І кожен місяць гірше, гірше, гірше.
Тобто я вже бачу, що я чинив неправильно, тому що я такий, ще знаєте, то ну я все економлю. Воно в мене деякі спеції рік можуть стояти, тому що мені шкода його викинути, воно таке красиве, я знаю, де воно взялося. Інколи мені дарують, то що ж, ну. Треба не жаліти. А, хоча б одразу в скло. От є такі чудові баночки. Тобто неважливо які, але в скло пересипали, герметично закрили. Так буде зберігатися набагато більше. А ось оці дійсно розкриті упаковки, які в нас в багатьох зберігаються, ну це спеція вже без аромату. Ну і ще, можливо, це суттєве таке, така порада буде. Якщо ось ці цілий перець, так, або будь-яка інша спеція, а бувають вже по дрібнені, помелені, так. То чому віддати перевагу? Цілим спеціям. Цілим. Завжди цілим спеціям. Якщо ми будемо нюхати зараз ось цей перець свіжого помолу, і ось це буде велика різниця. От ми можемо навіть спробувати на мускатному горіху. Я, до речі, обожнюю цю спецію і вважаю дуже недооціненою. Я принесла таку маленьку тертушку. І ми, власне, можемо взяти і натерти. Це що? Це лялькового набору, чи що? Це спеціальна тертушка для спецій. Я користуюся її фактично щодня, дуже люблю. І ось ми можемо натерти мускатний горіх, не дивлячись на те, що горіх, він дуже легко натирається і дуже універсальний. Я ж говорю, він недооцінений. А його ж можна і в кондитерку додавати. І не тільки. Чи я? І до м'яса, а ось це вже помолоти. Мускатний горіх, він дуже, він додається в ковбаси, у фарш. У фарш, у ковбаси. Дається в різні страви, як підсилювач смаку. Слухай. Правильно? Пюрешка, а єдине, що я скажу, що, ой, наприклад, клас. Я знаю моїх родичів з села, коли вони самогонку готували, горілку. Він все втягнув. І ми не почуємо історію про горілку з села. Так от, додавали мускатний горіх. Туди також воно створювало аромат до цієї горівочки. Це по-перше, по-друге, він здраво попереджає проти алкоголю. А алкоголь шкодить для вашому здоров'я. І ще він психоделічні властивості має. Тому якщо його перенасипати, можна вже трошечки... Скільки горіхів треба з'їсти? Можна трошечки зловити мазок. Можна. Можна. Дивіться, а мені здається, що це якраз Джонсон у Києві. Якщо він прийде, нас буде... Мускатний горіх. Це класно. Я думала. Точно, це Джонсонюк. Такий, от його люблять. Не зашкодить, а стане гостріше асоціації і цікавіше. У вівсяну кашку. У вівсяну на кашку. Молочко додати ось такий мускатний горіх. Дуже люблю його. До речі, зробіть просто звичайну пюрешку, додайте туди мускатний горіх, і це буде абсолютно інший смак. Слухайте, друзі, дуркувати так уже поповні. Якби мускатні горіхи вміли говорити, то уявіть, що зараз всі мускатні горіхи, дякуємо вам за те, що ви про нас добре слово сказали. Тому що, скажіть... Бачите, Костянтин Групич з горіхами заговорив. Це унікальний випадок в українському телебаченні. Мускатний. А, може бути. А от до горіхового в пюре додавати. Так. В кутю можна додавати. В кутю, сьогодні в тісто можна тісто. Додавати. Якщо це здобне тісто, дріжджове. От додайте Пасху, якщо пекти нашу Пасху, от на Пасху. Ми почнемо на Великий день, так? От туди, будь ласочка, мускатного горіху, до м'яса, чудово також, особливо до жирного м'яса, свинина, качка, домашня птиця, взагалі дуже гарно личить мускатний горіх, кетчуп, консервація. Слухайте, мене я вже чую внутрішній голос, мене розриває мозок, тому що всі горіхи кричать, дякуємо, мускатні. Все, мускатні. От, а що робити з прованськими травами? От ти сказала, що ти любиш їх, так? Дуже люблю. А які рослини входять в ці трави? А тому що справді... це таке, це може там якогось бадилля назбирати і сказати, що це прованські трави. Насправді кожен бренд обирає самостійно, що додавати в прованські трави. Але загалом що там? Там точно має бути базилік, там точно має бути майоран. До речі, чабрецні? Чабрець обов'язково. Так. От базилік, чабрець, майоран, розмарин – це must have. А далі орегано дуже часто додають. Мені теж подобається орегано. Така ароматна, чудова спеція. Вона більш характерна для Греції, для Кіпру, але і тут вона має бути. А ось в нашому прикладі є ще, до речі, червоний перець. Оце вже не характерно. Це ж мікс. Так, це мікс. Це і є прованське. Я роблю їх самостійно. Але бажано, щоб... Ну, я взагалі роблю так. В мене всі ці спеції ростуть. Всі трави в мене ці ростуть. Я їх самостійно висушую. І окремо зберігаю, а потім міксую, як я хочу. Розмарин росте і зараз в мене.
Я знаю, я бачу. До речі, дуже дякую. Кілька місяців тому ми знімали у тебе в будинку трави рубрику. І каже Даша, пішли на вулицю. Думаю, що ж треба вулицю? І там такий город, і це вже була і пізня орегано. Осінь. І петрушечка в мене довго була. Я її порізав, посушив. Так що органічно. Від нашої родини. І це, знаєш, must have. Я теж дещо знаю. Healthy. Це хелсі, правильно? Це дуже хелсі. Це взагалі про хелсі ця розмова. Так. А от ми хвалимо прованські трави, а в нас же є свої українські? Є свої українські, в нас навіть є регіональні свої. От та сама паприка, наприклад, вона характерна для Одеси, а верніше навіть для Бесарабії, давайте так. І там навіть вирощують паприку, роблять копчену паприку, роблять. От навіть так. А там вони ще в сир додали, в бринзу, висушують бринзу, так. І вже сушена бринза з різними травами. Так, у нас взагалі дуже багато травок. Ну, а чабрець той самий, а материнка теж. Ой, знаєш, про що я мрію? Тому що отам на донбаських степах там теж дуже хороші, і полини ростуть, і ковил, і все. Щоб швидше закінчилася війна, щоб швидше загоїлися ці рани в землі, бо там вир багато. Так. І там краще хай не вугілля уже вчорашній день, трави засівають. А лавровий лист, що ми в Криму збирали. Правильно, бо він там найзначніший, можна гілочками так зрізати. Ось, до речі, топ спеції, що ростуть в Україні. Давайте прокоментуємо. Так, лавровий лист, будь ласка, в Криму росте лавровий лист, Крим – це Україна, чабрець, сюди кліп та петрушка, так, паприка, материнка, шавлія. Шавлія дуже активно росте, багато сортів в Україні росте. І багно також, відома багно. Спеція, так, дикорос. Мене Жигун навчив, що таке багно, це дуже схоже на розмарин. От, схоже, фактично, дійсно, це якийсь побратим український розмарин. Так, на жаль, ми не можемо як спецію купити багно в магазині. От все є, але от окремо багно чомусь не продається. А от продається, до речі, кориця. Кориця. Про яку теж варто трошечки. Ти сказала мені ще в гримерці, що я дам понюхати справжню корицю. Mm-hmm. Що таке справжнє і несправжнє? От те, що ми знаємо під назвою кориця, це так звана в'єтнамська кориця або касія. Це не дуже справжня кориця. Ось, власне, вона пахне стандартно, всі знають, як пахне кориця. Кориця – цинамон, це що не те саме, правильно? А є, тому що синамон англійською мовою. Це звичайно. А тепер нюхаємо справжню кориця. Я понесу колегам, вони зараз там будуть. Так зараз двічі носити, ще справжню кориця нюхати. Дивіться, але ж бачите, є ж справжня кориця, і є у нас продають іноді не справжню кориця. Оце не справжня. Оце не справжня кориця. Це вона ж касія, а це цейлонська кориця. Вона в мене, це я принесла. Нюхаємо, вона так, пахне я хочу абсолютно по-іншому. А мені та зайшла начебто. Мені просто ця завжди касія. Не дуже подобалась. Понюхай. А я не знала, що це просто різні. Це різні сорти. А ну дай я понюхаю, дай я понюхаю. А я дуже часто беру і думаю, ну що ж не так? Я ж пам'ятаю інший запах, аромат кориці. Має бути, а це виявляється, цейлонська кориця. А мене легко обмануть, мені цей запах. Тоді питання, тому що касія. Іноді ми купуємо як кориця, хоча це не кориця. Тоді Дар'я, а як відрізнити, то кориця чи касія? Має бути написано цейлонська кориця. Якщо воно написано цейлонська кориця, це ось ця відома кориця, яка відома ще й своїми лікувальними властивостями. Касія, на жаль, цими лікувальними властивостями немає. Супер. Дорожче чи як? Набагато. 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 І навіть оці строчочки інакше виглядають. І ці не можна поламати отак в руках, а справжні можна. А от зараз хтось холодно, сьогодні потепління, але все рівно глінтвейн можна пити. Коли, якщо не, звичайно, не зараз? То яку краще корицю додавати в глінтвейн? Ну, ви можете знайти і справжню, можете і цю додати. Так, вона також покращує. Мускатний горіх, не забуваємо додати. Перчик, до речі, можна навіть різні види перчику додати. Так. Також, щоб зігрівало. Так. От давайте далі подивимося, що тут у нас є неоприходувані підручні засоби. Ступочка. Ступочка, щоб помолоти будь-які спеції. От, наприклад, та сама гвоздика. Так, це дуже мармурова чи яка? Ще. О, до глінтвейну. Ще й у нас гвоздика є. Так. От, наприклад, ми можемо подрібнити трошки гвоздички. Гвоздика в нас недооцінена. Вона використовується дуже малими кількостями. Але особисто я завжди додаю її до кетчупу, а ще до м'яса. Дуже гарно. До качки. От зараз аромат до пішов. Качки чи до качки? До качки. До качки. От оця наша відома качка з яблуками. А давайте до качки з яблуками додамо гвоздику і мускатний горіх. І отримуємо іншу страву. А ще можна я скажу добре слово про
гвоздику, воно трошки з іншої області, це не для їжі, але заради здоров'я, тому що міль, коли заводиться, то теж треба розкласти. Оці... Ой, Боже, в мене міль якраз. Ось, ти тільки отак порозкладала і все, бачиш, ага. І я хоч добре скажу. А то, то все. Дашенька, якщо все підсумувати, от як в школі, так? Підсумок уроку, отже. Купуємо в скляному упакуванні, якщо можемо собі дозволити. Не економимо на вартості спеції. Гарні спеції не можуть коштувати дешево. Дивимося в першу чергу на упакування. Далі на термін зберігання. Так. Чим ближче до дати в нас виготовлено, тобто якщо свіжа спеція, вона буде більш ароматна. Якщо в нас не дуже гарне упакування, але ми придбали цю спецію, ми одразу вдома пересипаємо в маленькі скляні баночки нашу спецію. Краще брати не подрібнену, а цілий продукт. Правильно, це також важливий висновок. Не забуваємо про мускатний горіх, щоб він незаслужено... В магазинах, на базарах він продається, до речі, дуже дешевий завжди. А у такого одного вистачить вам на дуже довго. І ще, якщо у вас немає такого приладдя, ось подивіться, ось така мініатюрна терка для спецій. От, це не для ляльок, для гри, а для серйозної роботи на кухні. І ось такі ступки кам'яні, вони дуже зручні, дуже зручні, корисні для здоров'я і дуже приємно, коли ти стикаєшся. Ну, от я люблю так. Цей процес, ви знаєте. А я ось цей. Мені оцей процес подобається на тирання. Дар'я Дорошкевич, блогерка, знавчиня усіх секретів українських трав, спецій і просто хороша людина. Ми чекаємо ще у сніданку з 1+1. Дякую, обов'язково. До зустрічі. Улюблений сніданок з 1+1. Налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома на 1+1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.